Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про протидію домашньому насильству. Як у Дніпрі працюють бригади соціально-психологічної підтримки. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії психологиня мобільної бригади соціально-психологічної допомоги UNFPA Тетяна Курносенко та соціальний працівник мобільної бригади соціально-психологічної допомоги UNFPA Роман Горбунов. Вітаю вас. Добрий день. Пане Романе, спочатку почнемо, певно, із визначення для повного розуміння, що ж таке мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, в чому полягає їх суть, місія, робота? Суть і місія роботи полягає в тому, що це екстрене запобігання фактам домашнього насильству, забезпечення безпеки постраждалої особи та захисту їх прав та свобод. Ми тісно співпрацюємо з поліцією та іншими соціальними структурами, що нам допомагає максимально швидко і комплексно вирішувати всі ці питання. Тобто така команда порятунку, прям можна сказати. Так, ми як швидка допомога. От відколи працюють в нашому місті такі бригади, і опишіть сам принцип роботи, як це відбувається? Наразі проєкт працює з квітня 2022 року. Сам процес, до нас може як звернутися саме постраждала особа за телефоном, він знаходиться в нас, саме в нас, і ми збираємося, їдемо туди. Якщо є потреба, ми викликаємо поліцію і разом з ними вже туди заходимо, якщо кривдник на місці. Також нам може надійти дзвінок від спеціалізованої служби поліції, які працюють саме в протидії домашньому насильству, є така бригада у них, і викликати нас. Ми приїздимо, тоді стабілізуємо клієнтів, якщо їй потрібно забезпечити безпеку, ми забезпечимо безпеку. Це ж прихистки спеціалізовані для осіб постраждалих від домашнього насильства. І також можуть звернутися до нас різні соціальні структури. Ну, всі, хто є суб'єктами протидії домашнього насильства, вони всі знають наші контакти і всі можуть з нами звернутися. Така гаряча лінія, так, на яку звертаються, можна сказати. Пані Тетяно, от хто в основному зараз страждає від домашнього насильства? Які це категорії людей? Як, на жаль, цьому підвержені всі категорії. І діти, і жінки, і чоловіки, да, і літні люди. А зараз в умовах війни цих людей, на жаль, побільшало. Стало більше. Ну, як бачимо, що мобільні групи створені на початку 2022 року, певно викликано так певний резонанс з початку повномасштабного вторгнення. Всі проблеми виходили назовні, загострювали ситуації в родинах. От цікаво, скільки фахівців у вашій команді працюють і хто вони? В нашій команді працює три фахівця. Соціальний працівник, він же координатор бригади, психолог мобільної бригади і водій. Це три особи, які є в бригаді, і формат незмінний. Дякую. Пані Тетяно, які види домашнього насильства існують, які переважають у нашому місті? Ну, як найчастіше, це економічне, психологічне, фізичне і сексуальне. І в нашому місті це фізичне, психологічне, економічне. І з тим, що в нас наразі багато переселенців, і це люди приїздять з окупованих місць, і, на жаль, трапляються случаї сексуального насильства. А які причини? Чи ви розумієте, от після ситуації, що стало причиною того, що так вчиняла людина? Ну, таке було і раніше. І економічне, і фізичне, і психологічне насильство. Але в умовах війни суспільство більш напружено, більш навантажено. І ці процеси, вони, на жаль, збільшуються, загострюються. Так,
психологічна ситуація дійсно нестабільна, у кожної людини бувають нервові зриви, і це випливається на інших людях у видах насильства. Пане Романе, чому бригади називаються мобільними? Чи можна таким самим чином провести аналогію це зі швидкими допомогами? Так, звичайно, в нас є машина, ми постійно в режимі реагування, і зранку до вечора ми на телефоні. Завдяки тому, що в нас є гарний автомобіль, який може проїхати в труднодоступні місця, так би мовити, да? Нас водій збирає, і ми їдемо на виклик. На жаль, мигалок у нас нема, тому... Але в якихось ситуаціях, можливо, так, це так, би так, нас і не пропускають, завадило. У нас є наліпки, люди бачать, що ми їдемо, і коли ми поспішаємо, то ми показуємо, що, вибачайте, ми поспішаємо, і нам, да, нас і на постах буває, швиденько пропускають, і так в потоці також. Скільки за день буває таких викликів, чи, можливо, там за тиждень, от, з якою частотою це відбувається? Частота абсолютно ненормована, взагалі можуть бути виклики і вночі, але вночі ми не працюємо, ми тоді зранку відпрацюємо вночі. Для цього існує кризисна кімната, куди особа може... Яка постраждала. Так, яка постраждала від домашнього насильства, може, її туди можуть влаштувати. Частота, ну... Від 3 може бути там в день, да, наприклад, там, ну, максимум. Це залежить від, саме від ситуації. Ми можемо з однієї ситуації весь день працювати. Угу. Іноді у нас задіяно 2 бригади одночасно. Тобто таке може бути, ситуації, да, дійсно бувають такими, да, складними, що доводиться задіювати, да, ще. Ми можемо бути на одному виклику, на телефону або поліція, або постраждала особа, ми передаємо на 2 бригаду. Саме тому в великих містах у нас по 2 бригади по всій Україні. Чи бувають такі пікові дні, можливо, там якийсь окремий день тижня або вихідні, які припадають, от вони найбільш кризовими для таких ситуацій, виявляються, і найбільше часто виклики до вас надходять? Я б не сказав, що це відноситься саме до днів, це, скоріш за все, відноситься до метеорологічних умов. Угу, так, тобто так, магнітні бурі, ми за ними стежимо, тому що вони, на жаль, впливають на психіку людей. Бувають випадки, коли починають масово прям дзвонити і доводиться... Все це відпрацьовувати. Загострюється стан. Да, загострюються стани у людей. А за минулий рік, якщо проаналізувати ситуацію, скільком людям вам вдалося допомогти? Можливо, скільки звернулися до вас? От, за минулий рік, вище, більше там 400 випадків було саме на обидві бригади, так, на місто. От чому людина має звертатися саме до мобільної бригади? Чим ця допомога відрізняється від інших? Від інших, я не знаю, від кого ще вона може відрізнятися. Ми одні працюємо саме в такому форматі. В нас є можливість, в першу чергу, це психологічна стабілізація клієнта. Потім ми можемо фізично перемістити постраждалу особу та дітей, якщо є потреба в цьому, в безпечне місце. Ми працюємо максимально швидко, наскільки це дозволяє міський трафік. Повна конфіденційність інформації, тобто ніяким третім сторонам нікому інформація не передається без згоди клієнта взагалі. Також в нашого імплементаційного партнера Мартін Клубу є дуже багато сервісів суміжних, які саме допомагають вирішити проблему нашого клієнта. Комплексно. Да, ми залучаємо і медичний сервіс, психологічну службу, ми підключаємо, звертаємось в соціальний сектор, там дуже потужна команда, вони нам дуже допомагають. І буває так, що ми співпрацюємо тісно з командою поліції, і вони прямо на контролі
цю ситуацію держать. Там вони самі радіють такій допомозі, як да, ваші мобільні бригади. Викликають це полегшує нас, і їхню роботу, їхню місію. От про конфіденційність зазначили, що це важливо і дійсно на першому плані стоїть, але ж знаємо, що люди все ж таки бояться так розголошувати, вони замовчують певно якісь ситуації свої і бояться надавати цьому розголосу. От, пані Тетяно, як людині подолати страх, що про її проблеми можуть дізнатись інші? Ну, по-перше, це дійсно конфіденціально, по-друге, це до цього випадку залучені тільки спеціалісти нашої служби, і ми питаємо, можемо, якщо нам потрібно долучити інших спеціалістів, ми питаємо дозволу, можна ли ми долучимо. Чи не проти людина, яка не проти, так, да, не проти людина долучити там до медичного сервісу або отримати психологічну консультацію на довготривалій основі. Пане Романе, от приїздить мобільна бригада, вирішує якусь конфліктну кризову ситуацію. Далі що з цією людиною, яка постраждала від домашнього насильства? Далі у нас є кейс-менеджери, у нас є сервіс кейс-менеджменту, це саме ведення випадку. І кейс-менеджер вже в процесі роботи з цією людиною або сім'єю, в залежності від ситуації, веде роботу, вирішує всі їхні питання, допомагає з вирішенням питань. Тобто такий подальший супровід, так, за долю людини все ж хвилюється, переймається, так, щоб не повторювалися аналогічні ситуації. Хочеться і почути приклади таких ситуацій, коли дійсно ваші бригади рятували, можливо, чиєсь життя, залучались на допомогу, були першою такою зірочкою, яка надії порятунку людини. В нас дуже часто, як би мовити, часто є така тенденція, коли волонтери з окупованих територій можуть привезти постраждалу особу або з якоїсь іншої області, або з найближчого населеного пункту, де ми працюємо в радіусі 50 кілометрів. Тобто ми туди доїхати фізично не можемо, але вони про нас знають, вони приїздять в Дніпро, ми їх зустрічаємо. Якщо є потреба, ми веземо відразу в судово-медичну експертизу, проводимо судово-медичну експертизу. І вже з цими документами направляємо далі в юридичний сервіс, і кейс-менеджерам і ведеться далі робота. Саме про якісь випадки, ну, я навіть... Ви розказували, що була така ситуація, коли цілий день доводилось розбиратися з цим випадком. Так, це випадок був в іншому населеному місті, потрібно було забрати клієнтку, проїхатися по соціальним службам, аби ситуація почала працювати. Ну, вирішення ситуації пішло по місцевим службам. Це і поліція, і соціальний сектор. Потім вже разом з поліцією забирали від кривника дітей. І по закінченню, вже десь о 9-10 вечора, ми вже повертались в місто, влаштували безпечне місце. Тобто в цій ситуації була постраждала жінка з дітьми, так? Від чоловіка, як я зрозуміла, так? Пані Тетяно, чи пригадуєте ви які ситуації на своїй практиці, можливо, ті, які найболючіші до вашого серця, або ті, за яких ви радієте, що дійсно людина вибралась із цих тягарів? Мені дуже сподобався випадок, який відпрацьовувала наша спільна команда. Це у нас працює 8 бригад, і цей випадок стався в іншому місті. І от декілька бригад друг другу передавали цю постраждалу, і щоб вона поїхала далі, якомога далі, від кривдника. І там їй надали вже весь комплекс послуг. Да. І от ця оперативна робота, вона, я б сказала, була дуже красива. Це дуже гарно, всі спрацювали, і жінка опинилася якомога далі від кривдника з дітками. Там двоє діток було. Двоє діток. Такий собі ланцюжок безпеки створили так для жінки. Ну і по вашій розмові я можу зробити висновок, що саме жінки найчастіше страждають в таких ситуаціях. Чи у вас інша картина? Ну, на жаль, так. Навіть
світова тенденція показує, що найбільше страждають саме жінки. Картина у нас така сама, як і в світі, на жаль, і для чоловіків в Дніпрі, на жаль, не існує шелтерів для безпеки. Постраждали, так. Ми знаємо, що у вас є мобільний офіс для допомоги людям саме з інвалідністю, маломобільним групам населення. Розкажіть, будь ласка, про його роботу і специфіку. Це в нас спеціально обладнаний автомобіль з підйомником, з можливістю транспортування людей в крісло-колісному. Там же можна прямо саме в цій машині провести консультування, не обов'язково кудись їхати. Ця машина може виїхати. Ця бригада на місце. Також вони проводять інформаційні заходи, вони в багатолюдних місцях зупиняються, розповідають про себе. Якщо в когось є потреба отримати консультацію на місці, вони отримують консультацію на місці з подальшим перенаправленням при необхідності. Ось така допомога, так? Як же знайти в ваші групи? І як до них звернутись, де вони працюють, і ваша гаряча лінія, озвучте, будь ласка. Ми співпрацюємо тісно з майже з усіма соціальними сервісами. Можна просто в інтернеті написати «Мобільна бригада», перший номер, який буде, це буде саме наший. Якщо це буде по Дніпру написано, у нас в більше 100 бригад в Україні. Можна звернутися до іншої бригади, та бригада перенаправить саме туди, куди потрібно. Нам були випадки, коли телефонували з інших міст, і ми перенаправляли саме на ту бригаду того міста, яке там працює. Можна звернутися на гарячі лінії, такі, наприклад, як пані Патронеса, вони також перенаправлять на нас. Деякі державні соціальні лінії також переправляють на нас, саме держава телефонує. Ну, соціальний сектор говорить, надійшло повідомлення, будь ласка, якщо у вас є можливість, ми відпрацюйте. Поліція може нас також викликати. Ну. Ще буває, що інші громадські організації, благодійні фонди, які не мають подібних услуг, вони перенаправляють на нас. І ми тоді які не знають, як допомогти людині, І якщо у них недостатньо сервісу. Вони на нас переправляють. Пані Тетяно, що наостанок ви можете побажати тим людям, які все ж замовчують, бояться звертатись за допомогою, говорити про свою проблему, страждають від домашнього насильства? Я думаю, що це не потрібно замовчувати, це можна вирішити, це можна подолати. І у нас існує багато спеціалістів, які в цьому можуть допомогти. І не соромтесь, не вагайтесь. Це питання треба вирішувати. Не потрібно терпіти. Це бачать ваші діти, в цьому проходить ваше життя, і це треба змінювати. Страждає не лише доросла людина, але й діти, на жаль. Звісно. Пан Роман хотіло щось додати. Так, я ще хочу додати, що ми також працюємо в реаліях війни. Ми працюємо на прильотах, ми працюємо там, де були ворожі атаки, надаємо психологічну допомогу, стабілізацію. Також за потреби можемо влаштувати в безпечне місце таким особам, які постраждали від російської агресії. Якщо в них, наприклад, розбите житло, ми можемо знайти їм місце проживання. Безкоштовно? На жаль, безкоштовних місць в нашому місті все ваші менше. Послуги, і наші послуги, абсолютно всі послуги UNFPA є безкоштовними. Дякую. Бажаємо лише найкращого всім людям, не замовчувати про свої ситуації, звертатись, говорити, можливо, навіть кричати. Вас тісно почують. Нагадую, ми сьогодні говорили про протидію домашньому насильству, як у Дніпрі працюють бригади соціально-психологічної допомоги. В гостях нашої студії були психологиня мобільної бригади соціально-психологічної допомоги UNFPA Тетяна Курносенко та соціальний працівник мобільної бригади соціально-психологічної допомоги UNFPA Роман Горбунов. Дякую, що завітали. Дякую за запрошення. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!